З цими монетами номіналом 25 копійок ще недавно можна було розрахуватися у магазині. Проте зараз вони перетворюються у купу сміття. Так, з 1 жовтня цими грошима розплатитися не можна. У Віолети Лійка назбиралось майже кілограм монет, і частина з них – по 25 копійок, які більше не платоспроможні. Я не знаю, скільки по кількості, я не рахувала, скільки тут грошей, але це ті гроші, які ти механічно приходиш додому і складаєш в якусь корзинку. Обмінювати в банку цю купу монет Віолетта не захотіла, вирішила витратити їх на користь іншим. Адже дізналась про благодійний фонд, який приймає монети на потреби онкохворих дітей. Це хороший спосіб віддати ті кошти, які вийдуть з обігу в Україні, і зробити хорошу справу. Монетки, які назбирала, Віолетта передає нам, а ми вже привозимо їх у місце призначення – у центр для онкохворих дітей благодійного фонду «Запорука» під назвою «Дача». Тут нас зустрічає представниця фонду. Доброго дня. Тримайте пакунок монет. Дуже дякуємо. Дівчатка, нам поповнення. Це з Буті. У будинку вже кипить робота. Матусі онкохворих дітей сортують копійки. Адже приносять не лише монети, які вийшли з обігу, а й по 50 і 10 копійок і навіть гривні. Ми по номіналу відбираємо монети. Номінал 50, 10 копійок, 1-2. Нам треба зібрати в мішочки, щоб полегшити роботу працівникам банку. Ольга Акименко – мама 15-річної дівчинки, у якої 1,5 роки тому виявили пухлину головного мозку. Вони пройшли операції, променеву терапію та 8 блоків хіміотерапії. Але на цьому лікування не зупиняється. Кожна копійка може врятувати, і це дуже великий вклад в лікування дітей. Чимало коштів на лікування нефробластоми потрібно і 8-річній Юліанні, яка теж пройшла 6 блоків хіміотерапії. Приблизно десь 200 тисяч гривень потрібно на лікування. А ще на лучі зараз. Це щоб ми здоймали квартиру, це сила грошей треба, а ми вже не в змозі. Ідея приймати гроші, які вже вийшли з ужитку, з'явилася у менеджера з комунікацій фонду Ірини Сахно. Цьому фонду вже 12 років. Тут приймають онкохворих дітей з усіх куточків України. І тут діє 13 програм, спрямованих на потреби дітей. Дача – це місце, де діти можуть жити разом з батьками під час лікування. Для того, аби вони не поверталися на якийсь тиждень додому, бо це дуже небезпечно для дитини, яка приймає хімію, ми даємо їм житло безкоштовне, де до них може приїхати тато, братики, сестрички, де вони можуть в цей період лікування бути разом. За тиждень акції по збору копійок їх назбиралось 50 кілограмів. Суми хоч і важкі, проте не дуже великі. У одному кілограмі монеток по одній копійці їх 588 штук. Це 6 гривень. Але, наприклад, монетки по 50 копійок, їх 238 штук. Це вже 100 гривень. Тобто кілограм монет по 50 копійок – це трохи більше 100 гривень. Але у фонду є багато бажаючих допомогти. Вже знайшлось 330 людей, які готові віддати накопичені монети онкохворим дітям. Окрім щоденних потреб, у фонду є ще один великий проект – будівництво справжнього реабілітаційного центру на 15 родин. Він буде вміщувати 15 родин. Тут буде і кімната фізичного реабілітолога, тут буде навчальний центр для того, щоб діти могли займатися зашкільними програмами, якщо вони можуть собі дозволити. І що головне, тут буде також простір для і кімнати для дітей з особливими потребами. Монети, які отримує фонд, вони згодом здадуть в один з банків. Там їх порахують і зарахують фонду. Галина Камінська, Олексій Москаленко, інформаційна агенція «Погляд».